На початку ХХ століття головним зимовим святом вважали Різдво, яке відзначали 25 грудня, тоді ж як Новий рік був святом другорядним. Як наші предки готувалися до зимових свят і які традиції залишились до наших днів? Зараз дізнаємось. Традиція проводжати старий рік і зустрічати новий формувалася століттями, переплітаючи собі язичницькі та церковні обряди. Але все ж таки Новий рік був лише доповненням до Різдва. Саме це свято відзначали з усім розмахом. Раньше гуділа Слободка, наші національні райони. Греки, вони проявляли свою южну темпераментність. Вони завжди соблюдали свої традиції. Традиції соблюдались на веселя 1 января. Вони ходили друг другу в гості, заходя в дом, вони бросали, розбивали порог дома гранат. Самий настоящий гранат, він розлітався, і чим далі зерна розлітаються, тим більше щастя. Крім розбитого граната, в українців існувало багато традицій. Одна з них – це маскування. Групи людей ходили по селу та місту з народними спектаклями «Коза» та «Маланка». Козу – тварину, яку вважали символом плодючості, зображував обов'язково хлопець. Вважалося, що до тих родин, до яких зайде група маланкарів, навідуються душі спочилих родичів. Вважалося, що саме в цей день під цими масками, тобто в образі тих маланкарів, які одягають такі маски, до осель тих, кого вони відвідують, приходять душі померлих предків. Оскільки це свята єднання родини, в тому числі і з тими, кого вже немає. Крім того, першим переступити поріг будинку в новому році повинен чоловік. А краще, якщо зайде хлопчик 6-7 років. Адже вважалося, що це принесе щастя на весь майбутній рік. Столи накривалися на зимові свята щедро. Наприклад, в одеському новорічному меню можна знайти смажених поросят, блинчики з червоною та чорною ікрою, смажених гусей, пироги з різною начинкою, апельсини і навіть ананаси. А вот поверьте мне, старые поваренные книги не врут. Люди действительно готовили тетерева, стерлядь, рыба везлась отовсюду. Это Азовское море, наше Черное море. Это маслины, оливки, восточные сладости. Греческий базар был наполнен, конечно, в праздничные дни. Город бурлил. Город бурлил, и мне кажется, что сейчас Одесса немножечко спит. Ми звикли зустрічати новий календарний рік в ніч з 31 грудня на 1 січня. Але так було не завжди. Новий рік для українців завжди був приурочений до дати, яка символізує закінчення старого періоду життя і початок нового. Насправді, історія свята почалась набагато раніше. Спочатку новий рік відзначали весною, 1 березня. Це символізувало відродження природи і початок нових робіт на землі. І тому ми маємо певну неузгодженість. Загалом, за правилами святкування Різдва, яке відбувалося 25-го з введенням християнства, потім 1 січня це був Новий рік, власне, і 6 січня було Водохреща, те, яке у нас буде набагато пізніше. І тоді відбувалася логіка, оскільки є суворий піст до Різдва, і саме на Святий Вечір накривають 12 пісних страв, так? Сідають цією родиною, готують святкову кутю, а вже на наступний день починаються різдвяні калядування. Всесвітньо відома пісня «Щедрик» – ще один доказ того, що раніше Новий рік був не зимовим святом. Але, власне, якщо послухати її уважно, там мова йде про щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Яка ластівочка могла прилетіти в січні місяці? І це говорить саме про те, що пісня я зародилася ще в ті часи, коли Новий рік наступав у березні. Традиції Нового року змінилися у 1917 році, коли був підписаний декрет на перехід на західноєвропейський календар. Зважаючи на війну, революцію і безвладдя, люди готувалися до світлого і сімейного свята. Тоді, в далекому 1917 році, ніхто і подумати не міг, що той Новий рік стане останнім, який належить провести за звичним сценарієм. Ніякого Діда Мороза, ялинки, святкових гулянь і традицій. 100 років назад. Год 1921. Это уже установившаяся власть большевиков после громадного количества смен власти в нашем городе. То есть город дерибанили, город разрывали. Это закрытые
Церкви – это закрытые храмы, синагоги, это неработающие заведения. Традиция Рождества, конечно, в семьях поддерживается, не без этого. Как от этого можно отказаться, когда это все передается генетически, когда это передается из поколения в поколение? Листівковий бум. Ще одним символом нового року 20-го століття можна вважати листівки. Вони видавалися тисячними тиражами. Люди вітали один одного з усіма святами – День народження, Пасха і, звичайно ж, Новий рік і Різдво. Популярні сюжети різдвяних ялинок були. Діти біля ялинки, закохані парочки, дами в ушатних сукнях, зимові пейзажі, краєвиди міста та ангели. Діло в тому, що в початку 20-го віка був так називаємо відкриточний бум. То есть начали издавать открытки тысячными тиражами на самые разные темы. И вот пошло очень много видов. Ну, конечно, открытка – это промышленное производство, это коммерческое предприятие. И поэтому каждый издатель хотел чем-то поразить публику. Могли поразить разными. Могли поразить вот таким вот, когда заказывали открытки очень известным художникам. Вот такие вот открыточки с детскими рисунками на рождественскую тему. І все ж найголовнішим в листівці був не малюнок, а те, що написано від руки. Люди виводили кожну букву перед тим, як відправити її друзям. Зараз же листівки трошки модернізувалися. Перестало бути... Ну, душевным, что ли, так сказать. Потому что начали выходить открытки разных фасонов, разных размеров, с типографскими надписями. То есть исчезло. На этих же открытках люди писали, поздравляли. Было какое-то тепло. Ведь оно даже прошло почту. Было какое-то тепло в этих поздравлениях. В сегодняшних открытках этого нет. Ну, может быть, и не надо, потому что все меняется в нашей жизни. Новий 2021 рік в Одесі найяскравіше за всіх зустрічає Приморський бульвар, де вже традиційно прикрашають святкову ялинку, встановлюють святкову ілюмінацію та готують красиві фотозони. Головна вулиця міста Дерибасівська також одягається в новорічні шати. І хоча по розповідям 100 років тому відзначали зимові свята яскравіші, в нашому 21 столітті також є своя родзинка. Кристина Черновалова, Константин Щирет, Владимир Ивжич, телеканал «Репортер».